7 великодніх арт-об'єктів у вигляді велетенських писанок незабаром з'являться у центрі Луцька. Зараз команда молодих дизайнерів і художників розмальовує, обклеює, оздоблює каркаси гігантських яєць у Луцькій галереї мистецтва. За процесом спостерігала і наша знімальна група. Баранець символізує Ісуса Христа, тому що його колись приносили в жертву. А Ісус Христос теж приніс себе в жертву, як за майбутнє хороших людей. Проект великодніх арт-об'єктів у вигляді велетенських писанок був започаткований 3 роки тому, розповідає ініціатор акції Тетяна Мілковська. Ми стартанули з такою ідеєю сучасна інтерпретація традиційних символів великодніх писанок і роздали всі арт-об'єкти молодим художникам. Я цікавлюсь історією, спочатку це ще студентських років, там історія, культурологія – це все, там і релігія, і побут, і от вирішив цим якось символічно. Тут дати, цифри – це дати, там символи, які зв'язані якраз в той час, от. Ну, більше тут з символізмом. От, пов'язано, розділив на п'ять основних періодів, на 5 основних частин, от, і кожна відповідає там і дати, і символіці. 5 частин чого? Історії християнства? Взагалі походження, як воно розвивалося. Кожен із 7 художників намагається донести свій меседж через декор арт-об'єкту у вигляді пасхальної писанки, каже дизайнер Влад Холодний. І продовжує. Головне завдання – використовувати сучасні техніки і матеріали. З основи взяв льону основу, розпис я робив акриловими фарбами і фарбами в спреях. Тут я зображаю, ну, точніше сказати, тематикою цієї роботи є «Червона книга України», бо я думаю, це важлива тема на сьогодні. Робимо її в ахроматичних кольорах, сірий і білий, причому використовуємо природні матеріали, тобто дерев'яну дошку. Ми будемо такий на нашому арт-об'єкті, такий символічний зробимо терновий вінок. Використаємо дошки, природні матеріали, нитки теж природні, ось символи такі. Емоджі – це універсальна мова, яка була винайдена в 1995 році, вона зараз розповсюджена по всьому світу, і абсолютно всі люди, які коли-небудь користувалися технологіями, абсолютно розуміють всю цю мову. Тобто на цій писанці-крапанці поєднані всі символи, які поєднувалися в традиційних писанках. Тобто вони максимально наближені, модифіковані. Тому я вирішив зробити саме крапанку 21 століття, яка була б зрозуміла колись в майбутньому. Проект фінансує Департамент культури Луцької міської ради, але усі ідеї з декору належать молодим митцям. Тому їх кураторка Тетяна Мілковська каже, що цього року має чимало причин для хвилювання. Зробити сучасні арт-об'єкти гламурними і зрозумілими для 90% народу, я вже не кажу для 100% народу, це неможливо. Вони тоді не будуть сучасними. Все, що сучасне, все, що нове, все, що якимсь чином новизною пахне, воно все є провокативне, воно все є недостатньо традиційне, і воно все збурює і збуджує уяву і, відповідно, емоційну реакцію глядача. Презентація пасхальних арт-об'єктів відбудеться в центрі Луцька у четвер, 5 квітня о 12:00.